Канал НТБ, програма «Без цензури». У студії Олена Герасименко. Усім кажу добрий вечір. Маю нині розмову із представником громадського руху «Варта» Ігорем Стібайлом. Добрий вечір, Ігорю. Доброго вечора. Перше моє запитання. Чи готові вже до виборчих перегонів? От в якому бойовому дусі перебуваєте? Так, в бойовому дусі... Чи додалося у вас якихось перешкод чи трафунків? Позитивному, але, як завжди, кажемо, без перешкод не буває. І, насправді, днями ми отримали таку погану звістку. Наші документи реєстрації як у політичної партії повернули, і ми не встигли зареєструватися на Тернопільщині. Тобто мали повернути документи, а повернули на доопрацювання, тобто відхилили їх. І було дуже обмаль часу, щоб справити ці... Ну, ми справили помилки, але, ну, які нам сказали, але вже не було часу, щоб провести конференцію, і бо тільки свідоцтва ще навіть немає на руках. Тобто політичної сили не зареєстрували варта? Так, на Тернопільській області. На сьогоднішній день, ну, вона в процесі реєстрації, тобто вона не зареєструвалась, так вийшло, і ми вирішили громадським рухом висувати такий, я йду як самовисуванець на посаду міського голови за підтримки громадського руху «Варта», в нас такий вихід. А будете продовжувати реєстрацію партії, чи вже немає потреби? Ну, вона буде реєструватися, але більше, звісно, там, тому що це формальність, вона буде, але скажу, що ми, в принципі, налаштовані працювати більш громадським рухом. Я вже говорив раніше, що, в принципі, «Варта» – це є громадський рух в основі на сьогодні. Це об'єднання громадських сил, тому ми за справи, і «Варта» – це організація дій і за дії. А я казав, що політична партія, звісно, це був і є як інструмент, оскільки законодавство не дозволяє йти без політичних партій у великих містах на вибори. Тому це інструмент, але, на жаль, так сталося. Але ми, кажуть, ми позитивно дивимося на це, все, що не робиться, все на краще. Ми будемо йти працювати і робити дії, справи. Насправді, і я висуваюся як самовисуванець на міського голову міста Тернополя. Але також будете відчиняти ворота міської ради? Не ворота, а двері, даруйте. Ну, ми налаштовані на роботу, міську кампанію. На роботу, на плідну кампанію. На цій кампанії щодо походу кандидатів депутатів, ми більш таким будемо лакмусовим папірцем і моніторингом, спостерігачем, оскільки маємо досвід, я був колись координатором незалежного спостереження за виборами у Тернопільській області від громадянської пори. Вибачте, від громадянської опори, громадянської кампанії «Опори». І ми маємо досвід у спостереженні, тому люди будуть так само спостерігати за виборами. Ми будемо надавати якісь моменти щодо порушень, які вже навіть відбуваються сьогодні, оскільки щойно нещодавно розпочалась реєстрація. Ну, вже закінчується реєстрація, але триває, і ми бачимо, що виборча кампанія у розпалі, і зараз вже можу озвучити декілька таких грубих порушень, які відбуваються на сьогоднішній день. Не тільки в Тернопільській області, по всій Україні, але й, зокрема, безпосередньо ми маємо випадки, ну, скажімо, це підкуп виборців. Сьогодні ми бачимо, що... Ви маєте якісь офіційні джерела, чи так просто хтось вам сказав? Дивіться, бачимо, є зняті кадри, які де розносять по домівках, ми бачимо і в Фейсбуці, і наші волонтери. Не тільки антисептики, це і антисептики, це добре, дрібниці, ми їх можемо не рахувати, але є, власне, продовольчі пакети, що, про те, що ми говоримо, гречка там, і різні цілі продовольчі такі пакунки, які носяться тими чи іншими політичними силами. Ви зафіксували і далі? Ну, ми звернули на це правоохоронні органи, подивимося. Тобто це тільки початок, зараз, я думаю, буде більше. Але суть навіть не стільки такого підкупу, як продовольчого чи там антисептики. Добре, можемо сказати, хоча це так само є один з моментів. Але більше, що тут сьогодні ми маємо інформацію, будуть застосовуватися, власне, схеми і піраміди,
купівлі, власне, коштами, грошми. Це тільки оці початок антисептиків. Ну, це вже буде ближче до виборів, я думаю, воно йде завжди по наростаючій. Але, власне, оцею системою і агітатори, які роздають десь, дають підписатися вам на чимось, тобто це база. Це створюються бази даних для тих людей, яких можна буде, потенційних людей, яких можна буде завтра підкупити, і створюються, знаємо, цілі схеми, як мережевого маркетингу, як підкупляти виборців, і не в нас партії діють так і працюють, і це буде. Як думаєте, хто більше схильний з виборців отримати ось цей такий виборчий хабар? Ті люди, які в місті, чи ті, які проживають в селах? Ну, я думаю, що це буде більше в містах. В селах, напевно, там менше це працює, оскільки інший рівень, і в селі всі знають своєї сторони, і там не ходять, можливо, такі мішки, такі кошти, там, тобто там обирають по-іншому знайомий знайомого, чи там, тобто там і інша система. 100 гривень то так само не предмет для розмови. Ну, але так само для соціально незахищених верств населення, для безхатченків вони не мають реєстрації, але таких людей, скажімо, соціально незахищених, які там чи на вулиці, які але голосують, чи вони будуть, це буде діяти, як і на всі, в принципі, вибори, і так само різні системи будуть застосовуватись, маємо про них інформацію і просимо так само зараз звертатися до правоохоронних органів, щоб вони звернули на це увагу, тому що насправді це буде відбуватися і багато партій, деякі партії в Тернополі вже це роблять. Варта ще не назбирала коштів, щоб підкупити своїх виборців, так? Ми не збираємось нікого підкуповувати, оскільки ми є громадським рухом, і ми не рвемося до влади, тобто ми говоримо, Варта – це громадянське суспільство, ми за побудову громадянського суспільства в країні, в кожному місці, зокрема в Тернополі, тому так сталося, так, нас відкинули, на 5 років, можливо, далі. Ми не йдемо як кандидати в депутати на ці вибори, але ми будемо працювати як громадський рух і далі. І ми не робимо в цього великої проблеми. Звісно, є моменти, так само зараз ми не можемо. Будемо скаржувати, але до кінця сказати, наскільки ми можемо доказати, поновитись ми вже не зможемо. Тобто ми вирішили такої працювати громадським рухом. Ігорю, ви вірите в успіх таких новостворених, новоспечених партій якраз перед виборами? От на основі навіть вашої Варти. Ну, у нас ще є таких кілька. Дивіться, розумію, про що говорите, але скажу, що Варта позиціонувалась і позиціонується як на сьогоднішній день як громадський рух в більшості, і він активно працює у Львові, і в нас тільки прийшов, тому ми говоримо про роботу громадського. Це дійсності побудова об'єднання громадських сил. Якщо партії створені спеціально під вибори. І якщо за такий момент, звісно, тут, як то кажуть, є різні моменти, і в більшості випадків насправді партії створюються під вибори, це є вибори. Чи проекти, ми можемо там згадати колись, є Самопоміч, УКРОП, наприклад, запалювались і так само і погасали зразу після виборів, там якісь узимі покоління колись там і так далі, багато ми знаємо, що це тільки партії виборів, так, ну але як то кажуть, весна покаже, хто що робив, і ми побачимо після виборів, насправді, які партії були одноденками, а які інакше ми зараз не можемо сказати дійсно. Насправді, наприклад, кажу, як на прикладі нашої організації, це дійсності просто з їх обставин прийшли, це засіб. Але, може, і так хтось інший є. Але в більшості, звісно, це одноденки, які після виборів просто... Ви були уже депутатом? Ні. Я не був депутатом. Жодного разу ви не балотувалися? Я балотувався. До міської ради? До міської ради 10 років тому, не минулої каденції, поза минулу каденцію. А від якої сили? Я балотувався мажоритарщик, і сам був в списку партії духовності і патріотизму. Така так само невідома партія, це була так само, як більше засіб. Оскільки я не був ніколи членом ні однієї партії, не є, і думаю, що не буду, не знаю, а якщо буду, то і очолю. Тобто ви хочете такий свого роду зробити такий стрибок з жердиною, тобто жодного разу не бувши
всередині міської ради, не розуміючи роботу депутата, відразу на посаду міського голови? Дивіться, я працював в молодіжній міській раді у свій час, був заступником голови молодіжної міської ради. Так само був головою громадської ради з питань спорту, туризму і молодіжної політики в міській раді. І, тобто, там якийсь досвід і бачення. Ну, і тим більше я є сам журналістом і, в принципі, постійно перебував на радах, на міських, на засіданнях сесії і так далі. Тобто це була моя робота і є моя робота висвітлювати це, бачити. Тобто кухню зсередини в більшості знаю дуже багато і навіть, можливо, і не можу всього озвучити, але ще це озвучу так само. Тобто роботу знаю навіть більше, чим хтось собі думає, з середини, як журналіст. Але як ви думаєте, в чому полягає робота міського голови? От основні три моменти хоча б назвіть. Ну, дивіться, хтось говорить політика, каже, ти йдеш в політику. Я кажу, що це господарка насправді. Робота міського голови, голова має бути менеджер, господарем. Сучасний господар, так, сучасний менеджер, який вміє забезпечити нормальне спочатку функціонування міста, в першу чергу. Ну і, звісно, важливим кроком це є розвиток міста, оскільки не тільки, як, можливо, попередні були, і зараз це тільки те, що маємо. Ми повинні розвиватися. На прикладі європейських міст хочу, чому так само зробив такий крок і, як ви кажете, так, не будучи депутатом, але так вийшло, що сьогодні закон, я не зміг, я так само мав балотуватися в депутати, але оскільки зараз немає можливості такої фізичної, тому залишається. Чим ви, Ігор, зараз займаєтеся? Ваша основна діяльність? Дивіться, так само хочу сказати, що чому зробив такий крок, так, зараз скажу і до цього. Я багато навчався за кордоном у сфері управління містом, у сфері місцевого самоврядування і громадської діяльності. Тобто це і навчання в Ягеллонському університеті в Кракові, стажувався у Любліні, у Вроцлаві. Як Святослав Вакарчук перед виборами поїхав до Америки навчатися. Так, я був і так само колись і в Німеччині навчався. Тобто я був багато за кордоном, дивився, як працюють ті міста, європейські міста, що потрібно європейському місту. І, власне, хочу внести свою лепту в розбудову нашого міста в європейськості, власне. Раз, ми про цю вашу складову поговоримо обов'язково сьогодні, але все ж таки ви на мої питання ще не відповіли. В чому полягає, власне, ваша діяльність зараз, окрім громадського руху «Варта»? Громадський рух «Варта», як казав, це об'єднання громадських сил, тому там… Це ж ви на добровільних основах, правильно? Об'єднані безоплатних. Громадські організації. Я є директором благодійного фонду допомоги молоді та сприяння і професійному розвитку «Наше майбутнє». Заснований такий фонд вже багато років, і так само очолюю Асоціацію захисту прав і свобод молоді «Дружба», де самодіє спортивний клуб імені Богдана Стібайла, мого батька, Галичина «Тернопільспорт», клуб розвиває єдиноборства, це вільна боротьба і інші єдиноборства. На чому заробляєте, власне, на спорті, на клубі? Основний ваш дохід. Я, в різному, я так само і пишу, як журналіст, так само і, клуб – це є так само громадська діяльність, він не приносить як такого доходу, але і так само благодійний фонд, якісь забезпечення, скажімо, заробітної плати, тобто… А спокуслива для вас є заробітна плата міського голови? Це питання, як заробітна плата міського голови не спокуслива, оскільки я не йду туди заради заробітної плати чи якогось іншого, чи матеріального здобутку. Власне, є поклик тернополянина, який народився у цьому місці, побачив якісь інші міста і хочу внести європейськість і хороші справи у наше місто, розбудувати його гарно. Тоді поговоримо про європейських. На тих бордах рекламних, що я бачила у вас,
Ви говорите, що Тернопіль – це не лише Бруківка. А що саме? Так, Тернопіль – це, ну, там був бордель, і не лише трофейні котельні. Ми говоримо, чому так висловився, бо хочу сказати, що місто – це не тільки камінь, насправді. Місто – це живий організм. І, звісно, гарно так, там покладена Бруківка, чи зупинки, чи фонтани які. Ну, але це одна з маленьких складових архітектури, не більше. Тобто живий організм міста, насправді, це дуже багато, чого бракує у нашому місті. Власне, це живі сфери, як то кажуть, наприклад, молодіжної політики, спорту. Дуже багато це вивчав, оскільки сам спортсмен і в спорті, наприклад, у нас спорт є на залишковому рівні, що залишилось там від Бруківки, то там кинули на спорт, де щось проводимо, кажемо, дайте, ну, бо треба, щоб місто провело, скажімо, там турнір, міжнародний турнір, який проходить уже поза 25 років, 27 років імені Богдана Стібайла, тренера мого батька у Тернополі, де 5-6 країн з'їжджаються. Наприклад, він має там бюджети, бюджет поза 100 тисяч, там 150 тисяч гривень, але з міської ради, наприклад, пару тисяч, якщо є, це добре. Тобто якийсь 1%, навіть, ну, можливо, 1%, чи 2, чи 3 ми маємо. Все решта ми повинні десь ходити, шукати, додати. Тобто і багато-багато таких речей так само. Тобто ви би основну увагу кинули на спорт? Не основну увагу. Я би відновив ці речі, які необхідні, наприклад, ну, в питаннях, тому що, ну, здоровий спосіб життя на тернополян, підростаючого покоління, це важлива річ, це в здоровому тілі здоровий дух. І це потрібно, не потрібно це забувати. Діти зараз сидять в гаджетах, там, а популяризації спорту, його розвитку, забезпечення, я кажу, навіть колись при поганому Радянському Союзі, не люблю тоталітаризму, але не про то говорю, чомусь тоді спорт був на рівні, і його забезпечували. Він був... Ранку була ранкова гімнастика, зарядка. Кожен займався тим чи іншим спортом, якщо не міг фізично, то грав в шахмати. Ви ведете здоровий спосіб життя? Так, я веду здоровий спосіб життя. У вас є сім'я? Ви одружений? Я не одружений, я проживаю... В пошуку? Ну, не в пошуку. Не в пошуку? Я думаю, рекламна кампанія виборча допоможе в цьому? Я не одружений. Але так, але ми... підтримку маєте. Так, підтримку маю. Вас часто можна, Ігоре, побачити з велосипедом. Ви задоволені інфраструктурою для здорового способу життя в нашому місті? Якщо ви кажете, немає там такої уваги сильної до змагань, до проведення різноманітних дійств і так далі, чи немає коштів на це? Про це окрема розмова, і буду ще багато говорити про це. Звісно, інфраструктури, як такої велоінфраструктури у місті Тернополі фактично не існує. Доріжки є, паркування для велосипедів є. Дивіться, що таке велоінфраструктура? Доріжки де є? Якщо я можу посчитати їх зараз на пальцях в парках. В парках, само собою, парки для того і призначені. Дивно би було, якщо б їх там не було. Тому що всюди в парках мусить бути велодоріжки. За пересування громадськими дорогами? З'єднання мікрорайонів міста. Ми не маємо ні жодної більше велодоріжки у місті. Я, наприклад, їду зі східного масиву на Дружбу. Ні одної велодоріжки ми можемо бачити тільки коло надставної церкви до маяка. Все. Оцей відрізок ми маємо в місті, де можна пересуватися ровером поза дорогою. Тобто поза шляхом, де є небезпека машин, бачимо от недавно, ну, так само, це не тільки вело, це є моноколесо, це є гіроскутер, він весь може, якщо плавно з'їздив, люди можуть пересуватися на цих доріжках. Тобто на сьогодні ми не маємо, тому змушені або, є два варіанти, як говорить законодавство, або коли немає велодоріжки, з'їжджати на дорогу, а це небезпека бути або пішохідними збитим, доріжками або рухатися. Або пішохідними доріжками, знову ж там пішоходи один момент, з другої сторони навіть пішоходи не пристосовані в нас. Хто їздив на ровері, знає, про що я говорю. Абсолютно це немає заїздів, з'їздів. Тобто навіть жінка там в магазин, наприклад, на ровері, чи там десь не зможе поїхати, вона саме більше, що може в парк виїхати покататися на міському ровері. Тобто для міських роверів місто Тернопіль на сьогоднішній день абсолютно не пристосовано, а як ми знаємо, там у Амстердамі більше роверів, ніж мешканців насправді на сьогодні. І там повністю, тобто, приділяється увага велоінфраструктура і велодорога. Дороги – це навіть важливіше, ніж прості дороги автомобільні у місті. А в нас сьогодні абсолютно немає. І коли навіть, що хочу звернути увагу, коли стелиться та сама Бруківка,
багато моментів. Ми бачимо, що вона стелиться там, стелять якусь чорну, червону чи білу вишиванку, кладуть там то-то, але велодоріжки не з боку, можна тим самим бруком кольором постелити там червону доріжку з боку дати. Багато де на Дружбі коло Берегині, ще багато можна назвати випадки, де просто постелили бруківку, доріжку вело не провели. Не зробили. На вашу думку, як можна привернути увагу інвесторів до нашого міста? Ну, дивіться. Тією приємною частиною тіла. Щодо інвестицій. Звісно, Тернопіль, я думаю, має і знаю, що має велике майбутнє як туристичний центр, тому що ми маємо перлину нашого міста, це озеро, яке сьогодні знову ж є в планах, але ми знаємо, що так само знаходиться і брудне, і нечисте, це вже з часів Радянського Союзу є закинуте, скажімо так. Бажаю, ну, розвинути, що інвестор може приходити так само, як до туристичної сфери, як щодо, ну, облаштування перлини озера і так само, ну, туристичних інфраструктур, об'єктів, які можна залучити від і іноземного, в тому числі, інвестора, оскільки щодо вивчав такі моменти, скажімо, є хороші фонди для цього, тільки потрібно це робити, подавати, і ми можемо їх мати у місті Тернополі в майбутньому. Ви часто, як саме рух Варта, протестуєте в забудовах в парках, так? Так, проблем є багато в місті, насправді, і один з моментів, що хочемо сказати, це забудова зелених зон, яка має проблему сьогодні місто, і я вважаю, ну, потрібно зробити на це мораторій, заборонити, забудовувати, оскільки наше місто насправді є красивим зеленим містом, але вже на сьогоднішній день за 10 років настільки знищено, я вже говорив, ми готуємо, десь скоро ми презентуємо, власне, карту знищення міста і покажемо, наскільки парки, сквери, зелені зони були знищені різними вкрапленнями, вбудовами, там, різними схемами, надбудовами, там водиться одне, тобто ці самі інвестиційні угоди, які діють сьогодні в місті, це будівельна мафія, фактично. І вони там зроблені для того, щоб, власне, забирати землю і будувати на ній різні і доми, офіси і так далі. Тобто, то саме... Ви зможете конкурувати з будівельною мафією? Чому конкурувати? Боротися, протистояти? Не збираю конкурувати, так. Просто є, можна скласти чіткі правила і чітко все обмалювати і сказати, як воно має бути. От так і так і так. Тобто, а не сьогодні, там, наприклад, як ми знаємо, у парку Топільчі там мала будуватися спортивна школа футбольна, там об'єднана. Сьогоднішній день ми бачимо, стоїть дім, школи дали одну квартиру, там навіть діткам нема де передітись, нічого, обманули. Повністю ніяка там не була не збудована спортивна школа. Так, раз. Далі Березіль, приклад. В проєкті інвестиційної угоди стоїть, звучить там культурно-мистецький центр на сьогоднішній день з невеличкою надбудовою. На сьогоднішній день стоїть 12 поверхів збудований вже дім, так, там під судовими рішеннями, але вже майже повністю збудований. Ніякого мистецького центру на сьогоднішній день там немає, плюс має бути зобов'язання там поміняти в Березілі. Ну, там багато-багато було зобов'язань, які сьогодні не виконані, і як потім оскаржувалось, це дійсно незаконно. Забудова. А ви як чоловік неодружений, можу запитати вас, як вам офіс щастя? Це взагалі, просто насправді сором, я би сказав, оскільки ну, навіть є в мене десь знято, я на ровері там їхав, і в Фейсбуці є, я показував, як офіс щастя, який щасливий, що там робиться. Ну, сьогодні перенесли його десь, якусь хрущовку, на Дружбі. І поряд там взагалі, ну, немає дороги, навіть асфальту. Ви всередині вам не доводилось бувати? Ну, та й всередині, бо, ну, але що, це, вибачте, офіс щастя в квартирі, фактично, на місці квартири. Ми мали хороший, я розумію, є моменти, там десь банк забрав, який був все-таки шикарний зал і так далі. Тобто десь щось альтернативніше, або ми робимо завжди щось краще. Тут же ж, я думаю, що посміялися над
власне, ну, над молодятами всіма, що і багато відзвуків знайомих, які говорять, ну це смішно, що було заміна того і що є зараз. Тобто там, можливо, ремонт зроблений, але ви це... би там не одружувалися. Ну, думаю, ні. Ні. Ігорі, останнє запитання, бо дивлюсь на годинник, уже час програми завершується. Ви пропонуєте усім кандидатам, які будуть балотуватися на цих виборах, здати тест на коронавірус, тому що вони безпосередньо контактують з виборцями, правильно? Я говорю про більше про агітаторів, які стоять кожен день із багато. Так, звісно, кандидатам не помішало би, якщо вони спілкуються не безпосередньо з виборцями, але більшості говорю про агітаторів, які працюють кожен день зранку до вечора, стоять в палатках, приходять по домах і так далі. Тобто, насправді ми не знаємо, і кожен з них може бути уражений небезпечним вірусом і може переносити його. До кандидата не обов'язково. Ну, ви до такої практики не вдавалися? Я особисто не проходив, але думаю, ну, що це люди, які безпосередньо працюють кожен день з масою людей. Ми не робимо великих на сьогоднішній. Коли будуть, якщо будуть великі зібрання, звісно, я готовий, і ми говоримо про проходження так само тесту. Юр, я думаю, що ті запитання, які ми сьогодні не встигли обговорити в нашій програмі, ми залишимо на наступний раз. І на завершення 5 запитань від ведучої Бліц. Отже, поїхали. Один зі 100 геніїв сучасності – художник з Тернопільщини. Зі 100 геніїв сучасності. Входить в 100 геніїв. Марчук. Правильно, Іван Марчук. Начальник управління транспорту Тернопільської міської ради. Соколовський. Ігор Мединський. А, вибачте. Соколовський екологій. На якій вулиці знаходиться управління соціальної політики Тернопільської міської ради? Ви активно просто вболіваєте за людей з особливими потребами, тому запитуюсь, де знаходиться? Так, ну це Лисенка. Ні? На Лисенка, так. Відомий археолог, історик, мистецтвознавець, громадсько-політичний діяч, пам'ятник якому на вулиці Валовій? Ігор Герета. Ігор Герета. І останні, які гори є на території нашої області, хоча б одні назвіть? Медобори. Медобори, гаразд. Ігор, дякую за участь в програмі. Наш дякую. Час завершився. Це була програма дякую. «Без цензури». Для вас у студії працювала Олена Герасименко. Звичайно, що наша програма продовжить свою роботу перед виборами. Стежте за нами, за нашими анонсами. І дякую, що довіряєте нашому каналу. Нехай щастить.